Що лиш не хоче? Що не хоче далі? Воді, певно. А ну давай. Хоче присунутися, бажано, хоче в воді. Так. Отак, у мене ще є така. А ну, виходи з водіки і всіх нас ходить. Одна не сунеться така маленька. Так, мама наша така маленька. Якщо би фонарем посвітило, там водички ще. А зараз бабка ще дасть сінця трошечки, і все буде добре. Треба почистити файно, щоб вони собі в чистенькі. Отут. Брати і купувати таке, що не знаєш, що ти купуєш. Йдемо. Скіпочок не на колеса, а це ватряні горить. Гарно пропала. Отак. Зараз все буде так. Так, родина. А на чоловіка пусто на рік. Отак. Так. Це горіло. Дуже приємно так. Ще це схоче загад. Так, навіть таке говорить.
плечі. О, та чоловікові, щоб було тепленько. О, плечі. Прочитаю вам трошки текстів, на ігроку треба. Рідну Україну. Я вспівую гуцульщину рідній полонині, і гуцули, що в цих горах споконвіків жили. Я могла би своє серце в дарунок віддати, щоб ви могли і край рідний себе поважати. Тут у мене є дремба, я ще люблю на дрембуді заграти, лише то, що я забула, дребу забула. Фаярку я недавно граю. Потім юшка вариться, ми будемо потихоньку собі. Вже старий рік минає, новий наступає. З Новим роком кожен тебе скоро привітає. Привітають з Новим роком і з Різдвом Христовим. Коли прийдуть коліннички, привітають хором. Беріть печень.
Zametinho. Này này này. Це і сцена Святого Духа. А потім собі вимішувати всякое.
Так. О, як січно.
Все. Зараз буде тепленько. Отак. Так, стінка така зимова. До цього калиночка така файна, добре. Калиночка, малиночка. Вовка не боїться, хоче. Що купила в калері? Ні, каляна не продані туди. А, Я це з горіща привела. Ага, добре, найздорова будь. А ну? От, він на кошу йде. На, маленьку, на.